Сумління закінчується там, де починаються власні інтереси. І вони стосуються не тільки захисту бізнес-схем, але і привілей. Народні депутати та чиновники позбавили себе пільг, якими і так не користувалися. От, приміром, для чого народному обранцю-мільйонеру право на дармовий проїзд у метро? Хто там їх коли бачив? Але гроші на це йшли. Або плата мобільного зв'язку, і це власникам телефонів ціною від 1000 до 10 тисяч доларів. Але є одна пільга, яку «Слуги народу» все ж залишили. Це безкоштовне медичне обслуговування. Елітна клініка «Феофанія» отримує щедрі бюджетні вливання. І там лікування одного хворого коштує у 10-ро дорожче, ніж у звичайній лікарні. Контраст двох світів однієї медицини у дослідженні Христини Малазонії. Лікарня суворого режиму. Потрапити до Феофанії можуть нинішні колишні чиновники та перші особи держави. Лікарня фінансується з державного бюджету, тобто за наші з вами податки. Та скільки на неї витрачається, під грифом таємно. Навіть видатки на утримання закладу повністю розмиті. Тиждень програма «Дістало» просила дозволу на зйомку у Феофанії. Не дочекалися. Тож самі поїхали туди, аби на власні очі переконатися, що державна лікарня може бути хорошою і безкоштовною. Тільки для обраних. Відчиняємо двері і потрапляємо в елітний світ білих халатів. Щороку виділялось раніше десь приблизно 150-160 мільйонів. Перше, що впадає в око – рівні дороги, охайно підстрижений газон. На вході до лікарні – привітний персонал. Весь сервіс для них. Це державні службовці, це народні депутати, це діпредставництва, це минулі держслужбовці першої, другої, третьої категорії, це, знову ж таки, перші особи держави, це урядові делегації, які прибувають в Україну. Ми йдемо розкішними мармуровими сходами навкруги Євроремонт. У блискучих від чистоти коридорах відсутні черги пацієнтів, стоять зручні крісла та дивани. Чиновники ніби й відмовились від пільг, але тільки не від цієї. Медичне забезпечення за ними закріпилося навічно. Приміром, народний обранець Володимир Литвин давно звик жити за державний кошт. Здоров'я традиційно поправляє у Феофанії. За роки роботи на державній службі відвик лікуватися за власний рахунок. Після нашої пропозиції спробувати занервував. Заздрість, яка так демонструється і випромінюється в очах, в тому числі ваших, вона абсолютно не допомагає. Я думаю, тих статків при тих цінах, які можуть бути, не вистачить навіть людині, яка заробила певні статки. Тим часом у державній лікарні Дніпропетровська за відремонтованим фасадом протертий лінолеум, скрипучі стільці та пенсіонери, які рахують кожну копійку. Лідія Іванівна вже звикла, що кожен візит до лікаря – це дорого. Так, говорить це взагалі. Рідко буваємо, тому що платити нема за що. Ліки дуже дорогі. Їм за дорого у Феофанії безкоштовно. Елітна лікарня на повному забезпеченні. Держава вливає туди мільйони. Оснащена за останнім словом техніки. Таких статків у більшості сільських і районних медзакладів в очі не бачили. Ось подивіться на цей заржавілий резервуар із водою у Дніпропетровській лікарні. Його давно час замінити, бо влітку заклад не зможе працювати, а грошей не виділяють. Эта вода идет везде. Идет на пищеблок для приготовления пищи. Эта вода идет в отделение. Эта вода используется в операционных для помойки инструментария, для его последующей дезинфекции. Петро Симоненко теж із тих, хто користується безкоштовною медициною. Володар шкіряного паска за 50 тисяч доларів, годинника за 100 тисяч. На місці вирішив бути з народом та лікуватися, як усі, у звичайній поліклініці. Я піду, а чому не піду? Піду, звісно. Я неодноразово був, заходив, зустрічався, в тому числі з лікарями. Одна доба перебування у Феофанії коштує майже 1000 гривень. Це за звичайну палату. Люкс обійдеться у 3000 за добу. У середньому VIP-персони витрачають не менше 12 тисяч гривень. І при цьому не хочуть ділити з кимось свою палату. Важко уявити, щоб високопосадовці змінили індивідуальні душові кабіни на громадську ванну. Мінімально зроблено ремонт косметичний, як би положен кафель, функціонує у нас душ. Відмова від пільг – як новий тренд. Парламентарі масово від них відхрещуються. Народний депутат Геннадій Москаль божиться. Дороги до елітної лікарні не знає. Я не був там ні разу, не знаю, де вона знаходиться.
колишній міліціонер навіть у санаторії їздити гидує. Я ніколи не їхав в ті відомчі санаторії, там перший мебель совдеповська. І там дають пересолений рис і недожарену рибу. У звичайній лікарні раціон значно простіший. Пересолена котлета лише обраним. Котлет нету. У нас тільки інвалідам котлета м'ясна і діткам. Чиновники і депутати не приховують, що власне здоров'я довіряють тільки найкращим закордонним фахівцям і приватним клінікам. Регіонал Нестор Шуфрич стверджує, до Феофанії йде тільки з примусу. І тільки тоді, коли я змушений був фіксувати свій лікарняний, працюючи не народним депутатом, а маючи реєстрацію саме там, я змушений був з ними спілкуватись більш тісніше. Міцне здоров'я виявилось і в Олега Ляшка. Запевняю, не лікується взагалі. Ну, слава Богу, ніде. І здоров'ям все, слава Богу, так. Да. А якщо, не дай Бог, до цього дойде, я вам потім скажу. А Феофанії коли здавалося? Тіпун вам на язик. Навіщо тоді потрібні пільги, якими не користуються, а мільйони з бюджету виділяються? Голова комітету з питань охорони здоров'я Тетяна Бахтєєва сама не розуміє. І до Феофанії ходить тільки в гості. Я лично ніколи не обращалась, но приходилось проведувати своїх колег, які там знаходились. За рік Феофанія обслуговує близько 14 тисяч пацієнтів, а Дніпропетровська – 10 тисяч. На утримання Феофанії за найскромнішими підрахунками виділяється близько 200 мільйонів гривень, а на Дніпропетровську торік дали 13 мільйонів. Тобто пацієнт Феофанії у 10 разів дорожчий за пацієнта звичайної лікарні. Щоб відкрити елітний медзаклад, для українців потрібно постаратися, запевняє колишній міністр охорони здоров'я Юрій Поляченко. Я думаю, що на протязі мінімум півроку треба виписати підзаконні акти та відповідні накази Міністерства охорони здоров'я, синхронізувати їх з обласними управліннями охорони здоров'я, для того, щоб зрозуміти, що на себе може прийняти ця лікарня. А поки тривають балачки, найпомпезніша лікарня країни залишається пільгою, якою нібито ніхто не користується. Рівними і охайними дорогами їздять VIP-персони, насолоджуючись ексклюзивним доступом до найкращого. Простих українців тут побачать не скоро. Христина Малазонія, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.